36-річний священик отець Андрій Фешанець із Баранівки Бережанського району потребує термінової допомоги. Лікарі виявили у нього рак кишечника. Врятувати хворого можуть тільки за кордоном. Зараз священик перебуває в Ізраїлі. На операцію потрібно 30 тисяч доларів. Рідні не можуть самотужки зібрати такі гроші, тому просять підтримки у небайдужих людей. Зараз отець Андрій разом з дружиною перебуває у клініці Ізраїлю. Проблема у тому, що пухлина в кишечнику кровоточить, і щохвилини це спричиняє серйозну загрозу життю священника. Як тільки рідні пришлють 30 тисяч доларів на операцію, медики зможуть видалити пухлину. Та поки що усіх грошей нема. Постоянно якісь загрози в житті. Ага. Ось, то необхідно цю операцію, вона стоїть в плані, як срочна операція. Да? Тобто, її необхідно зробити, як можна скоріше. Вот. И потом через 4-6 недель после операции продолжить лечение химиотерапии. А у Баранівці на Бережанщині парафіяни роблять усе можливе, щоб назбирати потрібну суму. Я парафіянка тої церкви, і ми всі дуже хочемо ходити до тої церкви, і хочемо, щоб наш отець повернувся в ту церкву нашу, і щоб він далі правив. Ми всі дуже його любимо. Завжди парафіяни горнулися до нього, завжди приходили за якоюсь допомогою духовною, за порадою, і він завжди старався вислухати кожного. Вдома мати священика і дві донечки щодня молять Бога, аби отець повернувся з Ізраїлю здоровим. Великі кошти потрібні. Ми родина всі, що гарні були, зібрали. В селі такі кошти зібрати. І прошу, хто не байдужий. Охочі допомогти можуть надсилати гроші на банківський рахунок дружини священика Оксани Фешанець. Рідні нагадують, що навіть невеликий внесок може зіграти вирішальну роль у лікуванні отця Андрія.